Привіт, дівчатка, привіт усім, хто заглянув. Я рада, що ви дивитесь це відео. Це, я думаю, дивляться люди, яким не байдуже, що я вишиваю, саме Golden Kite, тому що є вишивальниці, яким подобаються сюжети, от саме розроблені Golden Kite, чи Хімера, чи СТ, наприклад, чи Хаєт. Ну, а дехто, звичайно, відноситься до таких сюжетів, як до таких, що потребують, знаєте, ну, дуже багато вже зусиль і дуже вже багато часу. Ну і результат, ви знаєте, не завжди результат, він буде такий, як ми очікуємо. От, наприклад, у Хаєті, який я вишивала от рік чи півтора, скільки там назад, вже й забула. От, да, це дуже гарний результат получився, але все-таки, от я так дивлюсь на нього, іноді дістаю, і проробка, от сама розробка схемки бажає кращого, от в деяких місцях все-таки є таке. Ну, а перед вами картинка, ну, хто спостерігає за цим моїм процесом, ви знаєте, от вишиваю я такий натюрморт. І ви знаєте, от весна, ця от вишивка саме цієї весни от далася мені тяжко, я вам скажу, тяжко, тому що я вишивала ось оцей кусочок, ось сливочки, ось цей. І тут, можливо, в силу того, що такі кольори, подивіться, які там, ну, як на мене, якісь вони такі депресивні кольори, оце темно-синє, от там гранат, оцей, оці сливки, ну, коротше, ось цей. Ну, так воно мені, що я думала, що я вже закину і взагалі, і закину цей Golden Kite, і не буду його взагалі зачіпати, тому що, ну, якесь таке, ну, розумієте, ну, я себе заставляла на цьому участку. От наскільки мені ота серединочка, оцей виноград, персик, так мені легко взимку воно вишивалось, ну чи то кольори такі, знаєте, ниточки, чи якось, ну мені було набагато легше. Тут же ж мені, ну як себе заставити? Ну я ж не вишиваю його щодня і не вишиваю його довго. Я більше 200 хрестиків за один от присіст я не вишиваю. Але то у мене нитка там закінчилась, знаєте, якась там 37-99, не пам'ятаю вже. Ну і мені треба було ту ниточку одну докупити. І хожу, ну, і не можу заставити себе купити ту ниточку, розумієте, щоб продовжити той Golden Kite. Ходила я тиждень кругами біля, вже думаю, знаєте як, думаю, ну, подивлюся, що то в мене є авторська схема, там одна я придбала місяць чи два назад, і думаю, так, до тої авторської схеми треба ниточки докупити, знаєте, Дімсі, ну, думаю, вже закуплю ниток на ту схему і докуплю вже на цей Golden Kite деяких номерів, там, які вже закінчуються, або яких там треба більше моточків, бо ж вони у фоні там використовуються, ну, коротше, ну, думаю, куплю, вже і виписала номери, і вже в кошик в інтернет-магазині додавала, тому що там, ну, реально дешевше, виходить, купувати ниточки DMC, ніж піти в такий офлайн-магазин, знаєте, і купувати їх там поштучно, ті нитки. Ну, і не придбала, знаєте, і, ну, і знов, і хожу, ну, от розумієте, не можу себе заставити, і здається, це ж вишивка, хобі, ну, чому себе заставляти? Але я розумію, що як я покину, ну, от вишивати реально, хоча б там 2-3 рази в тиждень присісти за тих 200 хрестиків в цьому, ой, вибачте, Golden Kite, то я не знаю, коли до нього повернуся. Ну, і все-таки зайшла вже, я купила нарешті ту нитку. Ой, Боже, і почала далі вишивати, ну, я не знаю. І зараз у мене, тут у мене от ниточки, і я дивлюсь, що у мене от вони ось тут, і у мене ще одна нитка закінчилась, ну, зелена нитка, 935-та, і я думаю, що це буде та сама історія, ну, так само я буду себе ходити за тою ниткою, ну, коротше, влітку, ну, не знаю, чи я влітку взагалі буду вишивати цей Golden Kite. Знаєте, тут така емоція в мене, ну, такі в мене якісь таке, і... ой, не знаю. Так, ну, добре. Коротше, закінчила я вже навіть
От листок, я навіть по кольорам вже не відмічаю. Раніше я ось так по кольорам, знаєте, кожен день по цих 200 хрестичків я іншим маркером відмічала. А зараз я навіть цього не хочу робити. От не хочу. І не хочу, і не хочу, і взагалі. Так от, логічно. Я вже, ну, думаю, можливо, я ось тут далі розпочну, але ні, не буду розпочинати, просто от я ось так. Оце все вишито, уявляєте, це вишито вже. Ну, це майже половина, і зараз я вам відкрию, от я закрила, знаєте, схемкою, щоб ви зараз я відкрию, ви побачите, що там вийшло. І я зразу вам кажу, я не знаю, те, що ви побачите на канві, ну, те, що для мене це і гранат там не пророблений. Схема не пророблена, розумієте, це однозначно. Ті сливки такі сині. От наскільки, отам отой виноград, він такий гарненький, оцей синій, я маю на увазі. Настільки от ті сливки, розумієте, взагалі ніякі мені. Чи то я просто в силу того, що от таке відношення мене до того куска. Ну, можливо, вам і сподобається. Я вже думаю, можливо, ота сливка, ота, що зверху, ось ця, вона якась така більш симпатичніша. Та сливка. І я з острахом думаю, от наступний ряд, ось цей наступний ряд, це ще буде цікавий ряд, тому що тут з'явиться листочок, бачите, з'явиться ще два види винограду. От один виноград, ось тут такий він, одного кольору, і ось такий, от такий виноград. І там ще буде ось ця гілка, ось тут листок буде, ось та сливка, вже бог з нею та сливка буде. Але я з острахом чекаю, Боже, думаю, а як я буду вишивати отой верхній ті ряди? Там фон, там... Ви бачите цей коричний фон, але ви розумієте, що там, я вам зараз покажу, там все рівно 10 значків, розумієте, на 100 хрестиків, можливо, навіть і більше. І одиночки ще там треба туди всадити, розумієте? І воно, Боже, і, ну, от бачите, воно таке, і іноді вони вміють зробити от в одному квадраті стрілочки в одну, в другу, вверх, вниз. Коротше, вони такі значки туди напхають. Ну, а я вишиваю по паперовій схемі. Ну, і ну, вже не говоріть мені про ті саги, про те все, я все те розумію, але у мене немає планшета. Ну, з телефон, на телефон хіба, але ну, я не можу себе заставити. Хоча я реально розумію, що це полегшило б мені в 30 раз життя, але ну, не знаю, чи я доживу до тої програми і коротше. Ну, зараз я вам відкрию, дівчатка, ви зараз подивимося на цей кусок так здалеку, потім я, може, приближу, візьму телефон, а потім я розгорну і подивимося вже логічний ось цей кусок, і я навіть візьму метра, може, поміряємо, знаєте. Мені вже цікаво в сантиметрах, скільки я вишила. Ой, ну, в общем, якось ось так. От, та-дам! Зараз я якось розверну, бо я так пристосувалась тут, воно мені нема як, щоб ви якось побачили, не знаю. Ну, ми здалеку дивимося, тому що це Golden Kite, ну, подивіться. Ну, можливо, от я так дивлюсь через телефон, ну, можливо, там цей гранат, ви й бачите той гранат. Але, ну, коли я його вишивала, я вам кажу, ну, там такі кольори мені неприємні. Там ті рижі, розумієте, от такі. Таке щось таке якесь. Ті сливки, ну подивіться на ті сливки. Ну, здалеку вроді видно, що це сливки. А зблизька, ну це ужас. Не сливки. Ну, ниточки ті припарковані, дівчатка. Я вишиваю парковкою, якось так по рядочкам, розумієте? В межах одного квадратику я так рядочками вишиваю. Ну, тобто, хто не знає, я тако вишиваю. Я отак вишиваю. Тобто, я беру от 10 хрестиків, ну, 10 от сюди, да? І я такий рядочок вишила, вверх припаркувала ниточку в межах квадрата, якщо є. Якщо немає тут в квадраті, я обрізаю. Ну, бачите, я обрізаю це все на лиці. От. Ой, коротше, не дивіться на оцю ізнанку, не дивіться. Це голденка, дівчата, я не, це там така ізнанка, там... Ужас і кошмар. І не знаю, і настрій у мене. От нема, ну, і... Ой, ну, коротше. Дивіться, от... Ну, можливо, ви бачите, там зернята. От там вони є. В тому гранаті. Ну, от там зверху, ось тут.
Оця частина, це взагалі непонятно що, це взагалі не зрозуміло що. Ті сливки, ну тут вроді би видно, що ті сливки, ну ці серединки, ну це ж, ну таке, просто сині. Мене радує тільки те, що тут по центру персики і виноград, ось це мене радує. От, ну отаке, дівчатка, так давайте я зараз покажу вам трішки ближче, щоб ви жахнулись. Щоб не я тільки жахалася, ну ви теж жахніться, і тоді я розверну, якось на той стіл присобачуся з тим телефоном, щоб ми подивилися, я розверну, можливо, хтось дивиться перший раз, знаєте, і ми подивимося на оцей кусок вже вишитий, да вишитий. Так, тепер тако знімаю. Давайте я вам отак от приближу. Ну, от дивіться, бачите, я не знаю, що ви бачите. Ну, от ось це оті сливки мені ненависні. От, ну, от що, ну, а оце, ну, подивіться, ну, це... Ой, і той фон оцей, ну, таке воно мені, не знаю. Ну, от, бачите, давайте ще, може, приближу трішки. От подивіться на це місиво і жахніться. Ну, це ж ужас, це ж, ну, гляньте, оце все, от, таке, ну, отут, от, оці зернятка, от, подивіться, бачите, які, яка там мішанина? Це одиночечки, ось тут одиночечки, але здалеку, ну, дійсно, здалеку, от, ніби, о, бачите, видніше ці зернятка, ну, от якось ось так, отак воно здалеку виглядає. Так що ще раз я вам скажу, мене вимучив ось цей от кусок вимучив по саме не могу. Так, давайте я тепер розверну, хоч би не скляк той станок, слухайте, я ось так от брала, коли то беру, розумієте, отак, дивіться, а воно отак заклякло тут, що воно мені не рухається, ота рама, тому я зараз її попробую рухнути і розверну, і подивимося, ось так здалеку виглядають ті мої фрукти. Ой, і подивимося, як воно виглядає повністю весь кусочок. І ось так, дівчатка, я розкрутила, ну це, слухайте, дивіться, подивіться, оце бачите, оце молоток, о, я думала вже поб'ю, просто розіб'ю ту раму, тому що я взагалі, це жесть якийсь, я не могла відкрутити, слухайте, дивіться, оця штука, вона не відкручується, як вже я тільки не крутила отут, я вже думала взагалі, ну, думаю, розіб'ю його, поб'ю, і щоб я не бачила, і отако просто, розумієте, ну це якийсь капець, чи то воно, ну воно було закручене, і від того, що час пройшов, розумієте? І воно, я єлі розкрутила цей станок. Я вже думала, вже я нічого не хочу. Вже ніякого Golden Kite, і взагалі, і подіньте його, і мені не показуйте, і хай воно вже, я не знаю, куди воно подінеться. Ой, мама мія, ну це якийсь кінець, розумієте? І оця от фігня, вибачте вже мене, ну, мені потім син відкрутить, можливо, як приїде, як буде в місті. Коротше, воно не відкручується. Фух, я вже видихнула, я не знаю, без 100 грам не розберешся. Треба якусь коньяку, слухайте, випити і купити, і взагалі заспокоїти нерви. Тому що це воно мене, так воно мене чогось дістало просто. Коротше, молоток отут, тільки ляп у цьому. Значить так, я тільки що поміряла. Отут 42 сантиметра в ширину, а тут 22,5 чи 27,5, коротше, 20, хай буде 27,5, я забула, за тими нервами. А сама оця, дивіться, отак я на пальчики встаю, бачите, воно таке, воно велике, воно майже на весь стіл. Ну і ото, тут не половина, тут не половина, тут, але майже половина. І от я відкрутила, ось можете бачити метеличок, дивіться, оці зернятка. Ну вже разом з зернятками, то ясно, що це вже гранат. Не знаю, ух, така зла, слухайте, як собака. Так, це як, знаєте, оце весна, оце така, мабуть, була весна. Тому що, хотіла сказати, як я була молода. Коротше, знаєте цей фільм «Гардемаріни вперед»?
І там Боярський, який грав цього француза, який одного з головних героїв, і він розказував Анастасії: а здесь, от ми приїхали к вам в Росію, а здесь дождь, потом снег, потом ветер, ёлки эти проклятые. Короче, от в нас така весна, ви розумієте, то дощ, то, розумієте, то вітер, то не дня без грози, і якесь таке, чи то погода, чи то в мене вже нашло, то якась планета на мене знайшла. Мало того, що тут нитки депресивних кольорів в цьому кутку, розумієте, так ще весною я це вишивала, весною, коли я мала насолоджуватись тими квіточками, запахами, тим сонечком. Ні, весною я, ну, от, і ще погода така, ну, ви розумієте? Ну, ще погода така. Отака, що якась не було весни. Немає тепла, дівчата, я не знаю. В нас... Фу, коротше, не будемо грустно. Дивіться на Golden Kite. От, вже добре, що вже хоч є косок, оті нитки тут. І ще й не розкрутилася оця штука. Ну, ви розумієте, зараз я її скручу назад, ту штуку. Прикручу я це все назад, відставлю я той станок. Не знаю, коли я буду далі продовжувати. Ну, ви поняли, що вам ще показати? Може, схему покажу? Але на що вам та схема? Боже, там така мішанина. Не треба дивитись вже на ті значки. Буду я вишивати вже далі його. Ну, воно таке, як подивитись, то нічого так. Правда? Нічогенько так воно якось виглядає. Ось так здалеку. Давайте я вам приближу. Давайте подивимося, дивіться. Ви бачите, яка тут мішанина? Дивіться, але дивіться, який класний виноград. Оцей виноград, оцей зелений, він дуже мені подобається. Метелик. Давайте подивимося на картиночку. Зараз я покажу. Дивіться, ну це взагалі, ви розумієте, я вже дістала, от тут є така шухлядка, там бачите пласкогубці. Ну це я єлі відкрутила ці штуки. А це от хотіла на оцю штуку, в мене є така штука, думаю, телефон, знаєте, поставлю, але не пригодилося. Давайте хоч схему вам покажу. От, дивіться, бачите, отак от виглядає на столі. Так, значить, що я буду вишивати? Хотіла молотком цяпнути, знаєте, ну не буду, ладно. Значить, тут в мене, ось в мене, значить, ручечка, да, ось ця, це от воно, ось це. Значить, в цьому ряду, що мене чекає, оцей листочок. Знімала, там ще передзвонили, знаєте, треба передзвонити. Ой, в той момент, це такий день, знаєте. Ну, ви не зважайте, ви не дивіться на мій такий сумбурний звіт. Ну, не завжди буває, знаєте, все так, отак от, я вже, коротше, як мені знімається, так от і дивіться, кому, хто хоче. Значить, дивіться, що тут має бути? Тут має бути ось цей листочок, ось такий от виноград якийсь цікавого такого кольору, і ось це, і тут метелик, бачите метелика? Може і не бачите, але він тут є. Далі гілочка буде, ось тут цікаво, як буде пророблена ось ця гілочка. Коротше, я думаю, воно займе ось так десь, ось так. Оце буде ще один такий момент, коли буде цікаво вишивати, тому що будуть з'являтися різні, ось тут буде ось тут листочок, отут, оця сливка, оці сливки, не люблю ці сливки, вони мене випісили, ці сливки. Оця може буде нормальна сливка, оці листки, бачите, якогось такого цікавого вони ось тут, якось так вони вивернуті, правда? Так вони не лице, а виворот. Виворотний листок, і тут виворотний листочок. Ну нічого. От. А вже ось тут, оцей фон, оце жесть, я вам кажу, я не знаю, коли я це вишию, я не знаю. Я думала, що я подужаю, знаєте, я люблю вишивати, але отут, я вже не люблю вишивати отут. Так, схема, ось, дивіться, бачите скільки? О, дивіться, яка я була порядочна,
Я порядочна була, я так хотіла показати в перших звітах, як я вишиваю різними кольорами, ось тут закреслюю. Спочатку одним, оце як по днях, розумієте? Там понеділок, там середа, ну коли виходить. І один листок можна було за місяць подужати. А тут півтора чи скільки листка, не знаю. Я за цілу весну, оцей от кусок, от дивіться, ось цей. Коротше, таке воно. Так от, отут все це вже вишите, і тепер я взагалі, я навіть одним кольором тепер буду закреслювати тебе. Схема. Так, і тепер мені треба знайти, який наступний листок малята, а наступний це зверху. Тут ще ж три ряди має бути, а воно в мене так поскладено, знаєте. Да. Це все вишито вже, це все ви. Ага, от. Оце буде наступний ряд. Я ж дивлюсь, ось тут бачите, а то зверху цифри є. Так по цих цифрах треба орієнтуватися. От, це оцей ряд. А ряд складається з шести листків. Тобто раз, два, три, чотири, п'ять і шість. Да. Ось це. Треба мені дістати буде. І оцей я буду починати. Бачите, можете схему подивитись. Ось такі значочки різні. Ось така схемка. Ну нічого. Бачите, от навіть видно, оці обриси, оце фон. А ось це листочок. Ось це листочок. Ось він. Ось він, отой листочок. Ось цей листочок. Ось це чекає, значить, що я собі думаю. Я за літо, може, вишию цей листок. Може. Ну і може отут частиночку. Ну, два листа, це я вже все, максимум. Я хочу від нього відпочити від цього Golden Kite, тому я не ставлю собі за літо вишити три листка, ні, хоча б два, хоча б. Все, вибачайте, кому не сподобався цей звіт, але він такий трошки емоційний, тому що, ну, так воно мені трошки якось так далося. Ну, але ось так виглядає, зараз я якось так підніму, так здалеку, бачите, отак здалеку виглядає. Ну, ось так виглядає зблизьку. Все, я думаю, вже пора закінчувати, тому що ви вже може мені там її пальчики вниз наставити, але, ну, кому подобається, ставте вверх, робіть, що хочете. Це YouTube, це можна тут, от, пишіть. А я буду помаленьку вишивати і ділитися з вами своїми просуненнями. Сподіваюся, з вашою підтримкою, дівчатка, без неї я взагалі, я не знаю, чи я б взагалі його вже вишивала, ви знаєте, ну, але я думаю, ви мене підбадьорите. І я буду далі його вишивати. Ну все, на цьому закінчую цей весняний звіт. Попереду літочко. Сподіваюсь, літочком буде простіше, веселіше і взагалі і буде якось легше. Все, всім щасливо і пока!